Парус Девелопмент презентує житловий квартал Парус Смарт на Троскавецькій з актуальною пропозицією смарт-квартири та іншими видами планувань. Старт бронювання другого будинку. Західнет новини на цю годину у викладі наших репортерів. Я Віталій Кубліков. Вітаю вас. Щоб уникнути протистоянь, сміттєпереробний комплекс змінює адресу. Будівництво заводу на території ТЕЦ-2 є ускладненим, зокрема, і через позицію сільської ради Сороки Львівські щодо відведення земельної ділянки. Коли піротехніка вже не розвага, свій експеримент рятувальники демонструють дітям. Карнавальні костюми загораються від бенгальських вогнів буквально за лічені хвилини. Швидко і без черги. Тут обіцяють відвідувачів не футболити. Новий центр обслуговування «Львівобленерго» зможе приймати до 100 клієнтів у день зі Львова та області. Затримали винуватців одного із найжорстокіших вбивств. На початку грудня у Бориславі Дрогобицького району загинули двоє працівників з магазину техніки. Хлопця та дівчину зарізали просто на робочому місці. У поліції були різні версії, але нарешті причетних до злочину затримали. 7 грудня цього року у Бориславі тільки й розмов про вечірнє вбивство практично у центрі міста. У магазині «Комп'ютерний Всесвіт» жорстоко зарізали 27-річного хлопця та 20-річну дівчину. На тілі кожного до десятка колото різаних ран. Однак навіть у сусідніх магазинах на той момент ніхто нічого не почув. Приходили вони, знаєте, як працівники. Ну, як працівники, ну, прекрасні хлопці. Дівчину ми так не знали, хлопець в нас купляв дещо. Під час розбійного нападу вбивці викрали із приміщення 25 тисяч гривень та мобільні телефони. Відомо, що магазин тоді ще навіть не встигли поставити на сигналізацію. Зайшли з тої сторони, вони вже закривали, чи мали закривати навіть камери, що навіть сигналізацію не поставили. І а ті зайшли, зразу зарізали. 2 тижні знадобилось правоохоронцям, щоб таки натрапити на слід злочинців. Підозру висунули двом мешканцям Трускавця – 16 та 19 років. Один із них, як виявилось, раніше працював у цьому магазині. Правоохоронцями Львівщини даний злочин було розкрито, злочинців затримано та їм оголошено підозру у скоєнні цього важкого злочину. Розкриття даного злочину стало можливим лише завдяки кропіткій праці великої кількості правоохоронців, це поліцейських Львівщини, це працівників департаменту карного розшуку України, а також працівників прокуратури. Під час слідчого експерименту увесь Борислав був на ногах. Якщо провину доведуть, їм загрожує від 10 до 15 років ув'язнення за статтею «Умисне вбивство». Юрій Герун, Юрій Олійник, Західнет новини. Сміттєпереробний завод змінює адресу. Замість території біля ТЕЦ-2 міська рада тепер планує збудувати його поблизу очисних споруд Львівводоканалу на вулиці Пластовій. Від земельної ділянки площею 72 гектари для комплексу відокремили майже 10-ту частину. Ця ділянка знаходиться у зоні, що передбачена для підприємств другого класу шкідливості. Ділянку для майбутнього заводу на території ТЕЦ-2 запропонували представники французької компанії «Еджіс». Однак на четверговій сесії депутати погодили нову територію для сміттєпереробного комплексу, щоб пришвидшити процес. Ділянка, яка на ТЕЦ-2, потребує погодження з Посполитівською райадміністрацією і далі з обласною адміністрацією. Відведення узгодження цільового призначення земельної ділянки. Ми не можемо впливати на дії Посполитівської райадміністрації, обласної адміністрації, чекати, поки вони будуть давати погодження, надавати, завертати документи. Тут все в руках міста. Нова ділянка на території очисних споруд Львівводоканалу на вулиці Пластовій. Вона порожня. Тут лише залишки старої будівлі хлоратора, яку підприємство вже не використовує. Як зазначають в ЛКП «Зелене місто», ділянка не впливає ані на поточну діяльність водоканалу, ані на плани щодо модернізації очисних споруд. Як і у випадку з ТЕЦ-2, завод будуватимуть за сучасними технологіями. Цей комплекс, який включає в себе сортувальну лінію, скажімо так, яке містить певні елементи автоматизації, для того, щоб це не просто було ручне сортування. От. І біологічну частину, яка забезпечує компостування органічної фракції побутових відходів.
Для комплексу передбачили майже 7 гектарів. Санітарно-захисна зона для майбутнього заводу – 500 метрів, а тут до житлової забудови – більше кілометра. Коли землю біля очисних переведуть, ЛКП «Зелене місто» звернеться за містобудівними умовами. Тільки після цього почнуть проєктувати завод. Паралельно зараз наші французькі консультанти допомагають визначити основне технологічне наповнення майбутнього комплексу. Це стає передосновою, скажімо так, базою для проведення майбутнього тендеру. До будівництва готові приступати вже наступного року. Зводитимуть комплекс за кошти Європейського Союзу. Ірина Панчишин, Юрій Олійник, Західнет новини. У супроводі поліції та на вантажівці низькопідлоговий трамвай «Електрон» привезли до Києва. Переможцем тендеру на постачання до столиці 7 одиниць цього громадського транспорту стало українсько-німецьке товариство «Електротран». Компанія запропонувала купити у них трамваї майже на 331 мільйон гривень. За умовами конкурсу, вагони повинні мати від 3 до 5 секцій та містити щонайменше 60 місць для сидіння. До слова, це не перші електронівські трамваї, які купує Київ. Два роки тому підприємство вже передало у столицю 7 вагонів. Збережемо життя ялинці. Альтернативні символи новорічних свят обирали на площі Ринок. Зробили їх власноруч учні львівських шкіл. Участь взяли 65 навчальних закладів. Виставили 150 робіт. Найкращі ялинки та композиції обирало журі, у складі якого були як освітяни, так і екологи та флористи. Цей конкурс у Львові традиційний, біля ратуші його проводять вже 10 років поспіль. Та цього року діти були особливо креативними. Ялинки виготовляли з найрізноманітніших предметів та матеріалів, застосували навіть макарони, а також горішки, мушлі, сухофрукти і популярний у рукоділлі фетр. Я вирішила зробити свою ялинку зі стрічок. Самі стрічки, вони торочилися, і це було дуже важко. Я прийшла до ідеї їх трохи попалювати, і ще дуже тяжко було самими цими булавочками запихати стрічку в конус. Особливістю цьогорічного конкурсу є те, що практично жоден заклад освіти не використав свої композиції живої ялинки, живого дерева. Всі композиції виготовлені або з штучних матеріалів, або природних матеріалів. Карнавальні костюми займаються від бенгальських вогнів за лічені секунди. Такий експеримент провели львівські рятувальники. Впродовж місяця вони їздять у садочки та школи і наочно показують, що буває при необережному використанні вогнів і піротехніки. У цьому львівському садочку – різдвяне свято, як і у всіх освітніх закладах у ці дні. Батьки на випередки знімають своїх дітей. Ці зайчики і сніжинки у карнавальних костюмах здебільшого із штучних тканин. А от що може статися з таким одягом, якщо поруч запалити бенгальські вогні. Рятувальники перед цим же ж садочком це показують наочно. Запалюють вогник і притуляють до костюма. Достатньо секунди, аби тканина зайнялась. Штучні волокна моментально плавляться і приклеюються до шкіри. Окрім того, виділяють токсичний дим. Сьогоднішній експеримент показав, що достатньо лише легкого дотику бенгальського вогника до дитячого костюму, щоб він зайнявся. Це в кінцевому результаті може закінчитись опіками дітей. Під час горіння костюмчику виділяється велика кількість отруйних продуктів, горіння. Такі рейди рятувальники роблять у школи та садочки упродовж місяця напередодні свят. Батькам радять купувати костюми із натуральних тканин і не запалювати вогників. Була можливість брати, щоб світили з гірляндами, то ми відмовились. Ну, а цей, я вважаю, безпечний. Ну, якщо щось, в нас садик класний, нас завідуюча, дбає за все, і ми впевнені, що в нас все буде добре. А керівникам закладів рятувальники нагадують, що мусить бути справна пожежна сигналізація і безпечне приміщення. Якщо у нас зал більше 50 чоловік, має бути відповідно два виходи. У нас там було 4 виходи, тобто зал безпечний. Друге – це забезпечення первинними засобами пожежогасіння. Що би не сталося, що завжди під рукою має бути вогнегасник. Заразом надзвичайники нагадали, що ялинка має бути на твердій, стійкій підставці. Забороняють використовувати прикраси із вати, тканини і гуми. Ілюмінацію варто брати сертифіковану. Поки горить така гірлянда, каже ти мамі і татові, ми мусимо бути біля ялинки, поки горить гірлянда.
Якщо ви хочете десь іти в іншу кімнату, їсти, на вулицю гуляти, обов'язково цю гірлянду треба викинути з розетки. Що треба робити, коли горить вогонь? Треба подзвонити. А куди треба дзвонити? Треба замі. Арсен Танилюк, Марічка Крижанівська, Віталій Дорош, Західнет новини. І знову ми підготували нашу версію параду паркулів. Підводимо підсумки цього тижня. Антихамрух Рагулаєв до вашої уваги у Фейсбук, тож приєднуйтесь. А у мене на цю годину все. Пильнуйте за розвитком подій разом з нами на порталі Західнет та мобільному додатку. Щасти! І почнімо з вулиці Коновальця. Та ви там в ратуші хоч до 100 гривень за парковку собі ставте. У нього паркомісце на тротуарі. Абсолютно безкоштовне. Може фотофіксація хоч щось змінить з нового року. А це Нархипенка. Ще один глибоко стурбований новими тарифами від Львівавтодору. Ай-яй-яй. Нема на те ради. Київські номери та й годі. Кліренс дозволяє стрибати, де тільки власник захоче. Бачили б то німецькі інструктори, сплакалися б. На повороті з порушенням стало зразу 3 автомобілі. І чим тільки ті водії думали? Один за одного кращий. А це Сихів. Шлях з дитячого майданчика на пішохідний перехід з перешкодами. Приперло і все тут. За цукорочками. То святе. І вражаюча статистика за тиждень. За останні 7 днів львівські патрульні гальманули 40 ВПВОх на дорогах міста. Стабільно не відстають від свинства за кермом і безколісні львівські зайці. В міському електротранспорті за минулі 7 днів контролери взяли за вуха 603 безбілетника. 20 разів довелось викликати поліцію. Загальна сума штрафів склала 26 тисяч гривень. Далі буде. Постіть, обговорюйте і голосуйте за своїх героїв парковки на нашій інтерактивній сторінці у Facebook. Реглайф. Ви знімаєте, ми показуємо. Вмикай економію з Веліт. Фасадний утеплювач Веліт. Збереже тепло, збереже бюджет. Веліт. Чудова ціна, відмінні характеристики. Телефон 290-49-49. Veliit.com.ua. До Дня енергетика на вулиці Шевченка, 1 запрацював новий центр обслуговування клієнтів ПрАТ «Львівобленерго». Клієнт приходить з певним запитанням, обирає дану позицію, наприклад, оформлення пільг. І отримує квиточок. Ось, і отримує квиточок. На квиточку є номер черги. Окрім юридичних клієнтів, центр прийматиме побутових споживачів як зі Львова, так і з області. Клієнти зможуть отримати тут усі види послуг. Подача показників, вияснення питань по рахунку, отримання рахунків, вияснення питань по пільгах субсидії, по оплаті. Весь спектр питань, які клієнт отримує, отримавши рахунок, і в нього, якщо в нього з'являються додаткові питання до ПрАТ «Львівобленерго». У центрі працюють 6 універсальних операторів та начальник відділення. Вони зможуть щодня приймати до сотні клієнтів. Для того, щоб людина могла прийти в нормальних умовах, задати питання, отримати бажано вичерпні відповіді і задоволено звідси піти. Ми для цього готуємо і момент для приходу мам і батьків з дітьми, так само ми уділяємо можливості доступу до цього центру неповносправних. Окрім цього, на виході з центру кожен клієнт може оцінити якість обслуговування на спеціальному табло. Юрій Герун, Андрій Пеленьо, Західнет новини. Новини культури представляє торговий центр «Три слони». Все для дому. Польована пристрасть або підслухані пісні княжого саду. Химерну казку під такою назвою ставлять курбасівців. Цього разу прем'єра експериментальна з залученням ляльок. У нашім замку скоро буде найгучніший і найпишніший бенкет на все князівство. Давненько люд наш на такому не гуляв.
За містичну постановку про любов, пошуки скарбу, помсту, відвагу і чари вперше як режисер взявся сценограф Богдан Поліщук. В цьому театрі він працював над сценографією «Лісової пісні» та «Благодарного Еродія». Потім, коли з'являється князівна, та, то ті чорти можуть вниз піти. Так, я буду Томарою теж, так? Да. Так. Тільки це дуже висока, бо ви вже голову їм обрізаєте. А що тут, щоб були ноги? Тут, дивись. Десь так, о, добре. Так. Це перший досвід курбасівців з ляльками. В такий різноманітний спосіб вони переплітають фольклор і міфи, умовний період українського бароко, часи козаччини, а також красиве сільське і світське життя. Бо справжнє кохання чар не потребує. В основі сучасної п'єси Галини Листвак і Ольги Рен – історія трьох жінок, двох князівн та чарівниці, в чиї долі втручаються три сестри-богині. Одна дуже щасливо закінчується, для другої дуже фатально і трагічна, а третя під великим питанням. У виставі звучатимуть кобза, сопілка, скрипка, бубни і не лише, а музика Всеволода Сіренка та Андрія Селецького. Так. Просто ця музика, ми навмисно не брали якоїсь такої автентичної музики, а це все тепер роблена музика. Просто під там бароко, під козаччину. Аля. Прем'єра вже цієї п'ятниці та суботи. Від чого це залежить щастя? Ого, хто його знає, напевно, від долі. І зрештою від нас, напевно, бо так кожен вибирає собі свою долю. А, хіба то кожен поет мусить запізнатися із чаркою? Я алкоголіка хаті не хочу. Оксана Синишин, Юрій Грасмов, Західнет новини. Здійснюйте покупки у торговому центрі «Три слони» та отримуйте можливість виграти 50 тисяч гривень. Святкуємо 5 років трьох слонів. Дізнавайтесь деталі у продавців. Глючать гаджети твої? Завітай до UBC. Ремонт ноутбуків, планшетів, смартфонів та іншої техніки. Сервіс-центр UBC. 18 років досвіду. Костя Левицького, 6. Наш спорт до вашої уваги. Вітаю. Ще одна відзнака в арсенал. У Львові нагородили найкращу спортсменку листопада – борчиню вільного стилю Тетяну Кіт. Атлетку місяця традиційно спільним голосуванням визначали обласне управління спорту та відділення Олімпійського комітету Львівщини. У листопаді Тетяна Кіт виборола бронзу на чемпіонаті світу у ваговій категорії до 58 кілограмів. Також львів'янка є чинною чемпіонкою континенту серед дівчат до 23 років. Найкращими коучами місяця відповідно визнали наставників Тетяни Кіт. Вона є вихованкою заслуженого тренера України Ореста Скобельського і олімпійського призера Андрія Статника. Хотілося в першу чергу довести самі собі, що я готова досягати вершин і брати медалі на світовій арені. Я задоволена, що я все ж таки стояла на п'єдесталі і висіла медаль, але хотілося, звичайно, золота, тим більше в мене був шанс. Прутки на землі та у воді. У Львові розпочались одразу два змагання із зимового акватлону – чемпіонат України та спортивного клубу «СКА». Свій хиз демонструють 200 атлетів. На національній першості мають здолати 800 метрів у басейні, а наступного дня пробігти 5-кілометровий відтинок. На других стартах спектр дистанцій значно ширший, адже вікових категорій дуже багато. Львівська молода зірка Софія Прима переводить подих у товаристві друзів. Вона вже здолала уплав 800 метрів за 10 хвилин і 9 секунд. Я задоволена своїм результатом, оскільки мій кращий результат всього лише на 5 секунд кращий. На чемпіонаті України наймайстерніших визначають юніори та дорослі. Аби не втратити місце у збірній чи потрапити на олівець коучам, у кожному компоненті мають вкластися у задані нормативи. Це показники приблизно рівня кандидатів у майстри спорту. Можливо, десь на тренуваннях не доработала, можливо, з поворотами теж щось упустила. Вода може бути тяжела. Ну, це залежить від стану спортсмена. Якщо спортсмен готов і він відпочив хорошо, йому легко пливеться, вода кажеться легкою. Якщо ж наоборот, то вода, звісно, кажеться тяжелою. Усього в основних стартах бере участь майже сотня спортсменів. Такі дистанції найбільше впливається витривалість. Якщо гарна витривалість, то можна як почав, так і закінчити дистанцію з гарним результатом. 9:45. Хотів, звісно, краще, але не вистачило трохи сил в кінці. 5 кілометрів учасники бігтимуть аж наступного дня. Це трохи змінений варіант класичних правил. Слово «акватлон»
Воно передбачає, що старт, один фініш, акватлон, біатлон, триатлон. Тут формат не такий, як має бути. То так би званий зимовий триатлон, зимовий акватлон, і вони пливуть окремо, біжать окремо. Завершальний етап змагань відбудеться у легкоатлетичному манежі СКА. Марічка Кулачковська, Юрій Герасимов, Західнет новини. Засніженими підйомами, велотреком і спортзалами проляже спортивний шлях цього вікенду. Вихідними у Львові змагатимуться майстри кіокушинка і карате, армспорту та велоумільці. А в області на старт виходитимуть швидкі й озброєні біатлоністи. Локаціями охочих до видовищ проведе наша постійна рубрика. Точкою відліку спортивного вікенду стане велотрек СКА. Там обидва вихідні велосипедисти налягатимуть на педалі на обласній першості. У той же час найкращих поміж себе визначатимуть майстри армспорту. Локація стартів – ліцей дизайну та будівництва на Пимоненка. У неділю біатлоністи докладатимуть зусиль на чемпіонаті України серед юнаків та дівчат. Змагатимуться у селі Яворів Турківського району. Тож дня Палац спорту Галичина прийме турнір із кіокушинка і карате. На татамі атлети боротимуться за Кубок України. Ми продовжуємо уважно слідкувати за найцікавішими змаганнями нашого міста, щоб ви знали і своїх спортивних героїв в обличчя. Такі наразі справи. Мене звуть Ростик Подолець. Усіляких вам гараздів. Побачимось. Надійність захисту вашого майна від групи компаній Colex. Ми пропонуємо системи безпеки та надійну охорону об'єктів. Придбали товар для ремонту, отримайте ще й iPhone 10. Мережа магазинів «Лео Кераміка» влаштувала для своїх покупців грандіозний розіграш. Кожен, хто від 1 листопада і до 17 грудня придбав у них будь-який товар на суму від 7 тисяч гривень, міг стати учасником акції. А розігрувала «Лео Кераміка» 10 айфонів 10-х. Тому що на сьогоднішній день це такий самий актуальний, самий молодіжний, самий стильний подарунок. І, в принципі, ми хочемо бути в такому так само стилі. Розіграш провели в онлайн-ефірі, що транслювався на ютуб-каналі «Лео Кераміки». До переможців відразу додзвонювалися. Ви хочете сказати, що я виграла iPhone 10? Ні, це ви сказали, я ще вам такого не говорю. Але тепер ви думали, я хочу вам сказати, що ви виграли iPhone 10 від «Лео Кераміки». Це щастя, велике щастя. Серйозно? Я слідкувала за онлайн-трансляції, чесно, в мене зараз руки трошать, все трошать. Участь в акції взяли понад 1200 покупців в мережі по всій Україні. Всі вважають, що це якийсь обман, що це виграють тільки свої підставлені люди. Ми ж, звичайно, такого не робимо, ми чесно проводимо свої акції. Кожна людина, яка виграла сьогодні iPhone, для нас це людина незнайома, для нас це найлюбимий клієнт. Мережа «Лео Кераміка» вже готує наступні розіграші. Нагадаємо, що в її магазинах можна віднайти унікальні варіанти оформлення ванної кімнати, придбати сучасні колекції керамічних плиток, інноваційну сантехніку, вишукані люстри та гардини. Тут живе тепло, тут живе затишок, тут живуть подарунки. Зустрічай Різдво у Парк Тауер, що на Стрийській, 86. Нарешті знайшла свою аптеку. Три і називається. Завжди є те, що треба, і головне – якісне. Та й ще знижки для пенсіонерів. І для постійних клієнтів теж. Успішні квартири у Львові. Екодім на Мечникова. Безпечно, комфортно, зручний район з паркінгом. Вдалий вибір. Екодім. 247 0007.